Ну, ця ідея, вона не нова. Виникла вона ще в далекому 2006 році. А так вийшло, що я з дитинства займаюся моделізмом, тобто створенням макетів, техніки, архітектури, масштабних макетів. І от якраз захотілося ще тоді створити макет Чернігівської фортеці. Звісно, спочатку хотілося створити давньоруський Чернігів, центр величезного князівства. Однак ресурсів, матеріалів і тим паче джерельної бази у нас досить обмаль. А тому ми зупинилися на макеті фортеці початку 18 століття, оскільки на цей час ми маємо уже і писемні джерела, її описи, ми маємо картографічні дані, плани, якісь зображення. Тобто, загалом ми можемо відтворити більш-менш ту фортецю, яка відповідає реаліям козацької доби початку 18 століття. Загалом, встановленню цього макету сприяв той факт, що нещодавно розпочалася реконструкція нижньої частини валу в Чернігові. І якраз цією реконструкцією і передбачено було встановлення макету. Інноваційні процеси, які започаткувала Чернігівська політехніка, сьогодні реалізуються у нас на вхідній групі на валу в вигляді міні-макета нашого древнього міста Чернігова. Це концентрована історія нашого міста, де можна зупинити всіх гостей і туристів міста і розказати про Чернігів коротко, глибоко і сакрально. І зрозуміти, наскільки вартує це місто для молоді, для покоління, яке буде розвивати наше місто. І я думаю, що подібні об'єкти, вони будуть мати фантазію далі розвиватись на території нашого древнього центру міста Чернігова. І далі у нас буде така ж плідна співпраця, і результат буде завжди радувати і містян, і туристів, і гостей нашого древнього міста. Значить, в червні 2019 року до нашої кафедри звернулося управління культури та туризму Чернігівської міської ради з пропозицією взяти участь в дуже цікавому проєкті. Враховуючи, що кафедра має лабораторію адитивних технологій, для реалізації проєкту ми запропонували нову технологію для Чернігова, а саме розробка 3D-моделей дитинців 18 століття, друк на 3D-принтері і, відповідно, підготовка цього макету для виливки в бронзі. Місто Чернігів дуже багато своїми історичними постатями і діячами, котрі в даному випадку зібралися тут на однієї з площі міста. Центральна частина площі – це макет міста з усіма церквами. І люди, ну, туристи, які будуть приїжджати до міста Чернігова, зможуть прочитати назви церков, подивитися саме історичне місто, виконане в бронзі. 5 3D-принтерів, що має кафедра технології зварювання та будівництва, дозволили в деталі моделі будинків, соборів та церков, що запропонували історики нашого міста, що в подальшому дало можливість виготовити бронзову модель, що на даний момент розміщена на валу нашого міста Чернігова.